Лідерству, комунікації та роботі у команді навчатимуть у першій чернівецькій бізнес-школі для підлітків. Що це за проект та як туди потрапити, знає мій колега Олександр Докіїн. Бізнес-школа SmartUp стартує вже 1 травня. Розрахована вона на підлітків 14-17 років. За словами директора, головна мета такого проекту – розвинути у дітей підприємницьке мислення та навчити основ фінансової грамотності. Чому саме підлітки? Тому що саме в підлітковому віці ми формуємося як особистість. В напрямку фінансової грамотності я назву предмети, які ми будемо вивчати. Це економічна теорія, основи бухгалтерії, планування, тайм-менеджмент, відкриття власного бізнесу. Таку ідею підтримало і міське управління освіти. Структура співпрацюватиме зі школою SmartUp та ознайомлюватиме буковинських школярів з такою формою навчання. На першій стадії, на перших порах, це буде все-таки більше комерційний проект, але в нас є в планах і таку соціальну складову ввести, ну але то вже надалі. Такий комерційний проект для підлітка, точніше для його батьків, коштуватиме 2000 гривень на місяць, а загалом навчання триватиме півроку. Після закінчення бізнес-школи діти отримують відповідний диплом. Але ми не робимо акцент на дипломі, тому що папір, підтвердження – це добре, а основне – це практичні навики, які вони отримують, і те, що вони отримують власну справу по закінченню, яку вони зможуть розвивати і ставати успішними разом з нею. До складу першої групи учасників бізнес-школи входитимуть перші 15 осіб, які захочуть вчитися. Конкурсного відбору не буде. Директор бізнес-школи зазначає, що після 6 місяців навчання підлітки здобудуть усі необхідні вміння, аби стати успішними бізнесменами. Олександр Докіїн, Максим Демко, Чернівецький промінь.